Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання стартує 25 червня, додаткова – з 23 липня по 11 серпня. У форматі онлайн, попри карантин, знання вирішили не перевіряти. Міністерство охорони здоров'я сформувало тимчасові правила, як цього року проводити ЗНО. Дистанція між абітурієнтами не менше, ніж 1,20 м. Усі мають бути в масках, у приміщеннях обов'язкові антисептики. Пробні сесії проведуть 15-17 червня. Для них у Дніпрі вже перевіряють 85 навчальних закладів, аби приміщення відповідали санітарним вимогам. Сьогоднішній день констатуємо те, що чи готовий заклад взагалі, чи забезпечені антисептиками, чи є дезінфікуючі рошини, чи виділені аудиторії, чи розставлені місця для цієї соціальної дистанції. Закріплені будуть медики, які будуть проводити термометрію і які будуть опитувати і контролювати щодо наявності ознаків респіраторних захворювань.